Книга вчить, як на світі жить. Ця філософія, здавалося б, на генному рівні штовхала людство до пошуків засобів збереження та тиражування інформації. Перші друковані праці з'явились у 15 столітті у Німеччині. На Україні історія книгодрукування нараховує більше 5 століть і пов'язана з іменем Івана Федорова. Що ми знаємо про цю багатогранну постать? Як московський типограф потрапив до українського міста Острог? Чи можна вважати Федорова слов'янським першодрукарем? XVI століття – час важливих перетворень в історії України. Після численних спустошливих набігів татар та князівських міжусобиць починається період відносної стабільності. У 1569 році поляки та литовці підписали Люблінську унію, що означала створення нової держави – Речі Посполитої. Україні ця угода відкрила нові перспективи у розвитку культури та освіти. Цей розвиток невід'ємно пов'язують з Острогом та князем Василем Константином Острозьким. В той час це місто належало, певно, до одних із найбільших міст України. Принаймні, Київ фактично лежав в руїнах в кінці 16 століття. Власне, відродження Києва тільки тоді почалося. Ну, звичайно, були інші великі міста – це Львів, Володимир, нині називається Володимир-Волинський, Луцьк. Ну, але, принаймні, Остріг вважався одним із найбільших торгових центрів, ну і, зрозуміло, культурних центрів. Чому саме Остріг? Ну, все-таки це була резиденція князя Василя Костянтина Острозького. А Василь Костянтин Острозький був найбагатшим магнатом не лише України, але й загалом Речі Посполитої, вважався одною із найбагатших людин Європи. Зрозуміло, що він вкладав немалі кошти у розвиток свого міста. Саме за його часів з'явилося чимало нових споруд. Ну і саме на його кошти була заснована Острозька академія. Цей вищий навчальний заклад відіграв вирішальну роль в історії українських Афін. До Острога князь запрошував різних вчених та науковців. Для потреб академії він заснував друкарню, яка розташовувалась неподалік від резиденції князя. Я думаю, унікальна заслуга князя Василя Костина Острозького, яка ще не піднята і не зрозуміла сучасниками, це в тому, що вперше на кирилиці, тобто на староукраїнській мові, виникла можливість друкувати, поширювати. По-перше, це було підняття, унікальне підняття староукраїнської мови. По-друге, вперше появилися святі книги на рідній мові. І вперше появилась Біблія. Перша друкована взагалі в світі Біблія. Це була видана в Острозькій академії. Це славнозвісна Острозька Біблія, яку ми тепер називаємо єдина канонічна Біблія в світі. І я думаю, тільки вже в цьому заслуга надзвичайна. І була виникла необхідність, щоб була не тільки друкарня, але й своя папір'я. І ви можете собі уявити, яким був Острог того часу, коли тут була і своя фабрика, яка випускала папір, і своя друкарня, найпотужніша друкарня взагалі в Східній Європі. І це єдина друкарня в Східній Європі, до речі. І 70% найпотужніших видань Федоровичем були здійснені саме в Острозі. Однак організація Острозької друкарні – це не перша і не головна заслуга Івана Федорова перед українцями та іншими слов'янами. Свою діяльність як середньовічний типограф він почав у Москві. Справа в тому, в Москві не було традиції друкарства. Це точно. І Іван Огієн казав, що люди від книжки тікали в ліс. Ніякої політики тут немає, це просто є об'єктивні речі. Іван Грозний не поважав ні демократію, ні розум Курського вигнав от біля Ковля Курського, ну і так далі. І так само був тоді митрополит російський Макарій, дуже розумний чоловік, прекрасний. І він запросив Петра Мстиславця зі Львова.
де була вже велика школа, а Іван Федоров тоді був дячком у Макарія. І через це почав він вчити, він був освіченою людиною, це справді так, тому що він і в редагуванні брав участь, не тільки Константин Василь Острозький, ось і те, і вчені, Смитрицький, Герасим і так далі, а і він теж, він був грамотною людиною. Коли говорити за Івана Федорова, можна говорити, що ми дуже мало про нього знаємо. Це одна із таких дуже загадкових особистостей в історії цього часу, як в Росії, так і в Україні. Звичайно, він має і дотичність і до білоруської історії, тому що він і в заблуди відрукував. Не знаємо ми причин, які змусили його залишити Москву, надрукувавши там тільки дві книги. Дві книги він друкує в заблудові у гетьмана Хоткевича, який надав їм прихисток, який організував друкарню. І Федоров разом із своїм соратником Петром Стиславцем, з яким друкував книги і в Москві, і в Заблудові, сподівався, що він буде у Хоткевича довго працювати. Проте Хоткевич захворів, відмовився від подальшого друкування книг. Він запропонував Івану Федорову наділ землі з тим, щоб він міг себе утримувати, обробляючи цю землю. І він відмовився, сказавши свої знамениті слова, які ми читаємо в післямові до Львівського апостола, де він пише про те, що мені надлежить семена духовної по вселенной розсівати, і поїхав до Львова. У Львові здійснилась давня мрія Івана Федорова. За рахунок коштів міщан та позики лихварів він створює власну друкарню, в якій видає дві книги – «Львівський буквар» та «Апостол». Однак, на відміну від Європи, де друкарство приносило певний прибуток, видавнича справа на Україні не виправдовувала затрат. Тому невдовзі Федоров залишає Львів з великою кількістю боргів та на запрошення Василя Константина Острозького переїжджає спочатку до Дерманя, а згодом до Острога. Дерманський монастир виник в кінці 15 століття. 1574 року його управителем став Іван Федоров. Тут була велика на той час бібліотека, яка включала в себе багато друкованих праць та близько 40 рукописів. Можливо, саме ці книги Іван Федоров використовував для редагування текстів, намічених до видання. Бібліотека монастиря була досить унікальна. В ній зібрали видання різних європейських друкарень – латинською, німецькою, французькою та польською мовами. Окрім того, тут зберігались перші друковані книжки, видані до початку 15 століття. Книги були найрізноманітнішої тематики. Але ряд книг із питань юриспруденції, історії, математики, ботаніки. Були прекрасні альбоми, ми навіть знаємо, що там були описи і про лікарські рослини. Тобто була велика збірка рукописів. Середньовічний видавець провів у Дермані 2 роки. Попрацювавши із стародруками та рукописами, він переїздить до Острога. Майже 450 років тому в цьому замку жив меценат української книги князь Василь Константин Острозький. Свою резиденцію він прагнув зробити центром освіти та науки. До Острога він запрошував вчених, публіцистів, богословів та теологів. 1576 року сюди приїхав Іван Федоров. Тут він організовує діяльність друкарні. Через 2 роки з'являється видання букваря 1578 року. Розуміючи значення народної освіти, Іван Федоров свою першу острозьку книжку адресує простим людям. На титульній сторінці стародавньої абетки говориться про заснування школи в місті і про те, що дана книга друкується для потреб цієї школи. Слідом за букварем у 1580 році виходить друком «Новий завіт» з псалтирем. Судячи з формату, книга також призначалась для домашнього читання, а не для літургічних відправ.
Однак найцікавішим та найціннішим виданням Острозької друкарні під керівництвом Івана Федорова вважають Острозьку Біблію. Роботи по підготовці до видання Біблії все-таки тривали дуже довго, тому що дуже велике об'ємне видання, в ньому брали участь викладачі літературно-наукового гуртка Острозької академії, який був дуже потужним. Вони об'їздили всі балканські країни, вони були в Афонському монастирі, вони привезли багато рукописів на старогрецькій, на староєврейській, на старолатинській мовах. Через свого дипломата Михайла Галабурду Іван Грозний з Росії передав відомі в бібліографії рукописну слов'янську біблію, так звану Геннадієву біблію. Була проведена величезна титанічна робота по перекладах тексту, по звірці текстів, по виправленню помилок. І в результаті текст Острозької біблії вийшов настільки чистим, що до сьогодні всі видання православні, не протестантські, а всі видання православної біблії друкуються по тексту Острозької. Для друкування книжок Іван Федоров використовував принцип розбірних літер, винайдений Йоганном Гутенбергом у 15 столітті. Для кожної сторінки створювався макет, який складався із літер, що знаходились у так званих літерних касах. Після друкування потрібної кількості сторінок майстер розбирав цей макет і складав новий для наступної сторінки. При створенні Острозької Біблії Іван Федоров користувався спеціальним шрифтом, який стилістично був дуже схожим на писемний. Давній майстер хотів зробити Біблію максимально доступною для простих людей. Адже зі спогадів іноземних мандрівників відомо, що тодішнє населення Волині було досить грамотним. Згадаємо того ж аравійського монаха Павла Алепського, який приїхав на Україну на початку 17 століття і був вражений тим, що в українських селах жінки і дівчата вміли читати і писати. В той час, коли французький король під документами ставив або хрестик, або відбиток великого пальця. І те, що не тільки мова була зрозумілою, а ще й шрифт давався добре читати і сприймати книгу, робило дійсно книгу абсолютно доступною до розуміння. Книга має 1256 сторінок, 3 200 000 друкованих знаків. Кожен із цих металевих значків треба було взяти в руку, скласти в рамку, надрукувати таку книгу і не зробити жодної опечатки. Півтора роки тривала робота над Острозькою Біблією, тираж був великим, біля 1500 примірників, хоча рядовим тираж був біля 200 примірників. До наших днів збереглося 297 примірників цього тиражу. Вони зберігаються в різних куточках світу, в тому числі і в Острозькому краєзнавчому музеї. Острозька Біблія – реліквія української історії 16 століття. Однак, чи можна вважати цей твір першою спробою перекладу Слова Божого, а Івана Федорова – першодрукарем? Коли велася мова про Івана Федорова, коли він вже помер, то на його надмогильній плиті було написано, що він відновив друкарську справу у Львові. Є певна інформація про те, що книгодрукування у Львові існувало ще десь за 100 років до Івана Федорова. Я, правда, не знаю, наскільки можна довіряти цим свідченням, але є певні документальні свідчення, що існувала друкарня Степана Дропана, називається прізвище цього друкаря, який майже одночасно із Йоганном Гутенбергом друкував книги у Львові. Крім того, в Острозькому музеї книги зберігається так звана анонімна Біблія, яка вийшла друком значно раніше за Острозьку. Наявність цієї Євангелії, і не тільки цієї, тому що то є у нас середньошрифтна Євангелія, друкована в московській анонімній друкарні біля 1555 року, практично можна сказати, одна із книг найраніших московських. Це є практично наочним і матеріальним підтвердженням того, що Федоров не був першодрукарем ні в Росії, ні тим більше в Україні. Книга надрукована за 9 років до того, як з'явилася перша московська книга Івана Федорова «Апостол» 1574 року. А для нас вона ще надзвичайно цікава тим, що тут зберігся покрайній запис, який говорить про те, що книга ця за велінням Петра Конашевича Сагайдачного, гетьмана України, його другом Михайлом Манойленком, як написано в записі «Сотоваріщі казаки», куплена і подарована для села Ляхів. Хоча, як вважають сучасники, не можна применшувати значення діяльності Івана Федорова.
адже він зробив величезний вклад у розвиток українського, слов'янського та світового книгодрукарства. Це була надзвичайно освічена людина. Є інформація про те, що він навчався в Краківському університеті. Це був дуже вмілий ремісник, друкар. Він і працював в Росії, він працював в Білорусі. Його наймали досить високопоставлені особи. Ну і те, що зробив в плані книгодрукування Іван Федоров, воно без сумніву заслуговує надзвичайно високої оцінки. Передусім це стосується Острозької Біблії. Все-таки ми можемо говорити про те, що Іван Федоров стояв понад своїм часом. Він випередив свій час на кілька, мінімум на 200 років. Тому що він прекрасно розумів значення освіти, значення поширення писемності. І він все-таки і у Львові, і в Острозі він починає з того, що він друкує букварі. Для того, щоб по них вчилися діти, щоб вони знали грамоту, що є надзвичайно важливим. Він писав передмови і післямови до своїх видань. Тобто він не тільки був ремісником, який друкує книгу, він опікувався ще тим, як її сприйматиме читач, до якого вона надійде. Не був він самим першим, але він був одним із перших. Він все одно був першопрохідцем. Він все одно надзвичайно талановита людина. І надзвичайно великий його вклад взагалі в історію світового друкарства. Безвідносно, де він друкував книги, чи в Росії, чи в Білорусі, чи в Україні. Іван Федоров не був перший в історії української книги. Він був першим у публікації неперевершеного на сьогоднішній день перекладу Святого Письма – Острозької Біблії. Після рукописного пересопницького Євангелія це була друга безцінна праця 16 століття, яка з'явилась на території сучасної Рівненщини.